Доброго дня, дорогі друзі. Ну, насправді, цей податковий кодекс, який підготували, я думаю, що навряд чи хтось з регіоналів прочитає його, тому що там 505 сторінок, і над тим треба працювати, ще й думати потрібно. Так? От. Чи ці ваші пропозиції будуть їм потрібні? Вони, безумовно, не потрібні, і, по крайній мірі, їм, скажімо так. Тому що, по великому рахунку, вони роблять те, що потрібно. Зрозуміло, що в цьому податковому кодексі, оскільки в сьогоднішньому уряді крупний бізнес, то спрямовано все для того, щоб крупний бізнес був достатньо нормально, адекватно себе почував. Що стосується, в принципі, для того, щоб зменшувати оці всі речі, потрібно було створити робочі місця для того, щоб люди, якщо хтось хоче стояти при прошторинку, ніхто не хоче стояти. Хочуть нормальну роботу, нормально заробити зарплату і так далі. Для того, щоб це все робити, потрібно було б створити, розігріти економіку, створити робочі місця. Але це дуже важко, але на це треба думати. Це значить гроші не в свою кишеню, а в економіку України вкладати. Це є проблема. Чи буде, в принципі, фракція наша «Україна народна самороя» підтримувати ваші позиції? Безумовно, буде. Тобто свої пропозиції, зрозуміло, ми внесемо, і я читав ваші вимоги, тобто ще вчора на сайті вони були розміщені, і, в принципі, помічники поклали, я почитав, практично погоджуюся з усіма вимогами, які ви забезпечили. Ми будемо настоювати, наскільки нам вдасться. Я думаю, що сьогодні дуже добре, що немає політичних партій. Дуже добре, що ви зібралися, і насправді це є так зване громадянське суспільство, про яке так говорю. Тому що якщо б тут були політичні прапори, можна було б знову там Михайлу Чечетову і іншими вирощати, як недорізані з приводу того, що знову заважають їм жити. От. Але те, що ви виходите, це правда, тому що тільки ваш тест не політичний партій, а ваш тест є більш адекватним, більш важливим. А ми, зрозуміло, в парламенті будемо підтримувати вас. Дякую.